У зв'язку з неодноразовими зверненнями громадян, жителів міста Хмельницького, особливо мікрорайону проспект Миру, до членів антикорупційного комітету Ради ГО Хмельницький Майдан, повідомляємо вам, на проїжджій частині проспекту Миру дві полоси руху, порушуються правила дорожнього руху і на першій полосі значить, стоять прицепи. Саме даївці мають вплинути на власників таких причепів, які перешкоджають руху. Та ті стверджують, що це не у їхній компетенції. Раніше було так, що встановлення пересувних торгівельних пунктів погоджувалося з Держінспекцією. На даний час відповідальності за непогодження не існує. Це 42-й, такого не передбачено. Тому фактично адміністративного впливу на такі, скажімо так, пункти ми здійснити не можемо. А оскільки довести один одному нічого не змогли, вирішили звернутися до головного міліціонера області. Якщо ми отримаємо відповідь, що це все законно, що є відповідні дозволи міської ради, що це не створює ніяких перешкод для учасників дорожнього руху, що це все просто законно і це зразок торгівлі в місті Хмельницькому, то давайте будемо з цим погоджуватися, оскільки всі наші зусилля вичерпані. І хронічно болюче питання – реагування на звернення громадян. Як запевняють представники громадськості, часто міліціонери просто відписуються. Любе звернення написано в законі, любе звернення повинно бути належним чином перевірено, а вже чи є склад злочину чи нема, це вже може бути тільки після перевірки, а не відразу, як тільки працівник міліції, прочитавши це звернення, робить висновки. Багато хмельничан повідомляють про побори на дорогах, але не від працівників ДАІ. Цього разу претензії до людей зі скриньками на автошляхах міста. Мешканці з Черкас, з Вінниці, з інших областей, які приїжджають і гастролюють тут, ми їх називаємо гастролерами, тому що нібито вони збирають на потреби армії. Це дуже гарні, напевне, наміри, але вони не перевірені, вони не мають посвідчень, що вони роблять, вони не мають повноважень. Тому за допомогою звернулися до Державтоінспекції. Ті пообіцяли якнайшвидше цю проблему з'ясувати.